Потьомкінський палац – одна з найдавніших будівель Дніпра, пам'ятка архітектури національного значення. Зведений наприкінці 18 століття, він і сьогодні привертає увагу відвідувачів. Зараз ця історична споруда носить назву «Палац студентів ДНУ імені Олеся Гончара». З 19 грудня тут розпочалася пора новорічних свят, тематичних театралізованих екскурсій та вистав для дітей. Ми розпочинаємо наші новорічні екскурсії, де будуть головними героями – діти. І сьогодні замкова культура Європи для дітей. Наш палац сьогодні перетворений на велику подорож. Тобто, коли ви будете разом подорожувати з нами, то ви побачите чарівний ліс, де зустрінуться тролі. Ви побачите чарівне дзеркало, яке може розповісти найцікавіші історії. Ви сьогодні зустрінетесь з нашими феями. Феями із сказки «Чарівник країни Оз». Із доброю, і з не дуже доброю феєю. А потім ми запросимо наших дітей до великої зали на казкове інтерактивне дійство, де кожна дитина може взяти участь навіть у лицарському турнірі. Тому сьогодні ми дійсно хочемо створити новорічний святковий настрій. Юлія обрала таку екскурсію для своїх донечок не випадково. Каже, такі заходи набагато цікавіші, ніж просто вистава. Ми смотрели, вибирали і вирішили, що тут буде цікаво, і що тут буде, ну, движення якесь, не тільки сидіти, а от дітям це більше подобається, ніж просто смотреть представлення. Вирішили сюди попасти, і тим більше хотіли давно как бы, показати дітям теж, що тут існує така архітектура. Виступи творчих та циркових колективів, вікторини, танці та святкові хороводи. Знайомство з символом Нового року – ляльковим тигренятком. Малеча задоволена. Я не ожидала, що нас відведуть і будуть танці. Дуже понравилось, дуже все цікаво. Приємна музика, хороша компанія. Ну яке ж свято без його винуватця? Святий Миколай надсилає всім найкращі побажання. Вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Бажаю всім радості, любові, тепла в сім'ї, затишку в оселі. Бажаю, щоб в новому році все було краще, аніж у цьому. Тому що ми знаємо, що цей і минулий рік були досить важкими. І я сподіваюся, що в майбутньому році все буде дедалі краще і краще. Зустрічі з казковими героями запам'ятовуються дітлахам надовго. Маленькі екскурсанти оцінили захід на відмінно. Більше всього мені подобалося це ніндзя. Обще впечатлення дуже хороше. Миколай, Лунчик і Черепашки-ніндзя. Таке впечатлення, що там все так... Сказка как будто стала реальністю, да. А солодкі подарунки додали малечі смачного настрою та нагадали – Новий рік не за горами. Дар'я Візер, Вікторія Галка, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.